Шановні колеги, ви бачили, що сьогодні відбувалося. Відбувалося черговий маразм у справі Тимошенко. Прокурор заявила клопотання в чергове про те, що вони хочуть в п'ятий раз довідатись, чи бажає Юлія Володимирівна бути присутньою в судовому засіданні. Ви бачили, що прокурор навіть не послалася на норму закону, вона почала нести якісь нісенітниці про те, що хтось там чимось маніпулює. Прокурор абсолютно чітко не розуміла різницю між розглядом справи у суді першої інстанції, в якій є обов'язковою присутність особи, яка обвинувачується у скоєнні злочину, і розглядом у суді касаційної інстанції, де така присутність є беззаперечним правом людини. Юлія Володимирівна написала дві заяви до Вищого спеціалізованого суду, першу 10 травня, другу 8 червня, з вимогою слухати без неї. Ви чули оце блеяння прокуратури, коли прокурор просто не могла пояснити свою позицію. Вона подала експертизу, постанову про призначення експертизи в іншій справі, постанову, яка не мала ніякого відношення до вирішення питань у цій справі. Про такий розвиток подій ми попереджали перед розглядом судовим, тому що абсолютно зрозуміло, що Януковичу не хочеться отримати будь-яке рішення касаційного суду, яке повністю відкриє двері в скарзі Юлії Володимирівни до Європейського суду з прав людини і зніме останні перешкоди Європейському суду для розгляду скарги Тимошенко під час усного розгляду цієї скарги 28 серпня 2012 року. Я можу прогнозувати, що Вищий спеціалізований суд на наступному засіданні скаже, що вони теж відкладаються, тому що їм треба доставити Юлію Володимирівну в залу судового засідання. Потім вони ще раз перенесуть за якимись надуманими підставами і не будуть розглядати справу до, як мінімум, до рішення Європейського суду з прав людини. Але це їм не допоможе. А це має якийсь стосунок до виборів? Тобто, чи є це намаганням, чим не допустити? Ви знаєте, всі справи, порушені Януковичем щодо Юлії Тимошенко, мають безпосереднє відношення до виборів. Тому що основна мета всіх цих справ – усунути Юлію Тимошенко від активної участі в політичному житті України і позбавити її можливості бути обраною до парламенту на виборах 2012 року. Це основна мета всіх цих надуманих обвинувачень, які її висуваються. Тому, звичайно, що засідання цього суду теж має безпосереднє відношення до виборів. Скажіть, будь ласка, Європа... Я думаю, что вы абсолютно четко в своем вопросе его охарактеризовали. Иначе как кипиш это назвать нельзя. И, конечно же, то, что суд оказался не готов к рассмотрению этих дел, свидетельствует вообще о желании этого суда это дело рассматривать. Європейський суд може приступити до розгляду справи, поки тут не будуть пройдені всі інстанції? Я хочу зазначити, що Європейський суд з прав людини неодноразово в своїх правових позиціях і в своїх прецедентних рішеннях зазначав, що вичерпання всіх національних інститутів захисту прав людини не є аксіомою і воно вивчається судом в кожному конкретному випадку. Ми на сьогоднішній день маємо достатньо доказів безпідставного, незаконного перенесення розгляду справи. Тобто цей суд уже показав себе як упереджений суд, і це вже є достатньою підставою говорити, що ми вичерпали всі можливі засоби вирішення правового захисту Юлії Володимирівни в Україні у цій справі. Вони можуть переносити слухання протягом 10 років. Безпідставно, не ґрунтуючись на законі, це не означає, що Юлія Володимирівна буде позбавлена весь цей час можливості звертатися до Європейського суду. Тому я думаю, що Європейський суд дослухається до цих аргументів. Також Європейський суд дослухається до інших наших аргументів. Зокрема, ми говоримо про те, що цей суд, Вищий спеціалізований суд, було створено за часів президентства Януковича. Цього суду до тих пір не існувало. Цей суд було створено внаслідок неконституційного перебирання на цей суд повноважень Верховного суду. Головою цього суду призначено народного депутата від партії регіонів пана Фісєнка, який півроку суміщав посади голови суду і народного депутата. Заступником голови цього суду є рідний брат генерального прокурора Пшонки Віктора Павловича Пшонки, генерального прокурора Віктора Павловича Пшонки Микола Павлович Пшонка. Є заступником голови цього суду, про який не і цей суд уже двічі під час двох слухань просто брутально порушував закон щодо Тимошенко, про який неупереджений суд ми можемо говорити.
говорити. До речі, мені відомо, я про це говорив на брифінгу до початку, що прізвище пана Фесенка, голови цього суду, і прізвище голови Верховного суду пана Пилипчука ми можемо побачити у списку партії регіонів на наступних парламентських виборах. Пане Власенко, чи чув пан про кримінальну справу проти першого віце-прем'єра Порошковського? До речі, я хочу сказати ще одну річ. До речі, я хочу сказати одну річ, я відповім на ваше питання. Насправді, сьогодні день, ви знаєте, день символів. Ми сьогодні слухали справу в тій самій залі, в якій проводилися слухання в 2004 році по результатах президентських перегонів. Тому сьогоднішнє судове засідання може служити абсолютним таким, знаєте, символом реваншу. При цьому я хочу нагадати, що суддя-доповідач у цій справі, пан Єлфімов, до призначення на посаду судді Вищого спеціалізованого суду обіймав посаду начальника військового трибуналу Донецького гарнізону. Тобто, якщо говорити про символізм, то ми можемо сказати, що сьогодні в тому самому залі Тимошенко судив колишній голова військового суду Донецького гарнізону, військового трибуналу Донецького гарнізону. Є ще один символ. Сьогодні розглядалася справа президента Кучми. В цьому самому суді Кучма не з'явився, і суд розглядав без нього. Бо тому що не треба було затягувати розгляд справи, а треба було швидко вирішити питання. У справі ж Тимошенко справа відкладається. Скажіть, будь ласка, якщо Європейському суду немає різниці, то він може розглядати справу по суті без вичерпання всіх інстанцій судових в Україні. У чому тоді сенс сьогоднішнього рішення? Я ще раз підкреслю, нам це треба доводити. Тобто, якщо б було будь-яке рішення касаційного суду, нам не треба було б доводити вичерпаність національних способів захисту інтересів Юлії Володимирівни. А так нам треба це доводити. Тобто, ми отримуємо додаткову процедуру доказування певних фактів, яких би у нас не було. Ми не плануємо звертатися знову, ми плануємо надати Європейському суду додаткові пояснення в межах тої скарги, яка вже у нас є. Когда состоится ближайшее рассмотрение или заседание Европейского суда, когда вы окажетесь, когда вы будете доводить свои дела? 28-го. Воно не найближче, воно одне єдине. Засідання буде проходити о 2 годині 30 хвилин 28 серпня цього року в місті Страсбургу, в приміщенні Європейського суду з прав людини. Не привертати увагу представників там іноземних країн, які знаходяться в Києві в цей час до справи Тимошенко. Чи бачите ви зараз якісь паралелі? Я ще раз підкреслю, я бачу одне бажання просто відкладати розгляд цієї справи і переносити її в зв'язку з подіями в Європейському суді з прав людини. Дякую, можливо, Євро є якимось другим чинником, але другим.